Мене звати Олена Гаджега, я керівник та викладач англійської у навчальному центрі «Поліглот». І сьогодні я дам вам топ шкідливих порад, використовуючи які ви ніколи не заговорите іноземною. Отже, правило номер один – зубріть правила. Зубріння – наше все. Як ви будете говорити, якщо не вивчили всіх часових форм, пасивів та умовних способів? Правило номер два – запишіться на курс «Іноземна від нуля до рівня B2 за 2 тижні». Ми ж всі надзвичайно зайняті, а двотижневий курс – саме те, що потрібно. Ще класний 50 тисяч слів за 20 хвилин та вивчаємо іноземну у вісні. Правило номер три – вчимо тексти на пам'ять. Звичайно, вам знадобиться текст про «London is the capital of Great Britain». А розуміти зміст? Ні, не потрібно. Ніколи не дивіться фільми та серіали мовою, яку вивчаєте. Це правило номер 4. Ви ж і так нічого не зрозумієте. Спочатку потрібно вивчити всі правила, здобути рівень С1, а вже потім приступати до фільмів. Насправді, я жартую і закликаю вас не дослухатися до цих порад, а робити все навпаки. В цьому випадку ви дуже скоро заговорите англійською. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси у навчальний центр «Поліглот».